Під особистий підпис 3 кубічні метри деревини отримує голова сільської ветеранської організації, 82-річна Таїсія Васильівна. Пенсіонерка проживає на одній із центральних вулиць Таврійського. До її подвір'я підведений газогін. Але в зоні постійних обстрілів пічка надійніше, каже жінка. Сьогодні газ потух ночі, холодно, стала дровами розсохила, попиляли сад. Є свої трохи, і купляла я раніше, у мене раніше про запас були дрова, я топлю. Хто вам пиляти буде ці дрова? Не знаю нічого, це сина буду питати, син буде, я ж бачите, я після інсульту я. Вам 3 куби вистачить на зиму? Ні. А де будете брати ще? Ну, десь возять, ж продають, купляти будемо. А на цій вулиці, що на околиці села, деревину отримують кілька домогосподарств. Пенсіонерка Тетяна Кіндратівна проживає одна. Каже, дрова, що надала громада, витрачатиме економно. Поки горять дрова, поки тепло. Треба цілий день топити, газу нема. Я вже сама 16 років живу. Як жива буду, до тієї зими хватить. Та ну, я за зиму не попалю всі. Буду економити. Хто вам буде пиляти? Ну, найму хлопців, попиляють. Якби тільки війни не було, якби тільки ми дожили, щоб було все, як раніше жили, мирно. У день легше, ну, ночі не можна жити ночі. Бігаю до дітей ночувати, до сусідів, я дуже боюся сама. У сараї закуплені восени 5 мішків вугілля та дрібні гілки з луків. Дрова від громади Віра Володимирівна витрачатиме, коли вдарять морози. Наскільки цих дров вистачить, що привезли? Ну, там уже година два, може, там своїх трохи підрубали під це, тут і доходимо, ламаємо. Таврійська громада за прямою угодою з постачальником отримала 936 кубометрів паливної деревини. Перші вантажі з твердими породами в'язів, ясенів, берез, сосни прибули 4 листопада. Розподілили на 312 домогосподарств. Кожному на суму близько 10 тисяч гривень. В першу чергу це незахищені категорії, це пенсіонери, яким більше 80 років, це інваліди першої і другої групи. Це родини загиблих, багатодітні родини, діти під опікою, діти-сироти і таке інше. Ми склали договір із підприємством, яке доставляє нам деревину із Житомирської області автомобільною технікою прямо на території сільської ради. Дрова підвозять до подвір'їв людей. Розпилювання – власним коштом користувачів, каже голова громади. Потратимо кошти на цю порубку. Це близько 700 тисяч. І з нашим бюджетом сьогоднішнім власних надходжень близько 8 мільйонів. Ми просто його не витягнемо. Це все. Нагадаємо, з початку листопада прифронтові громади Запорізької області за рахунок державної субвенції закуповують деревину для опалення населення в зимовий період. У першу чергу допомагають незахищеним верствам населення. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.